Шановні слухачі, я вас вітаю. І сьогодні я хочу представити вашій увазі лекцію, яка називається «Історія еволюції життя на Землі». В цій лекції ми поговоримо, як життя на Землі зародилося і коли це відбулося, які були найпримітивніші форми життя на Землі, як вони потім поступово змінювалися, ускладнювалися, які події ключові відбувалися в процесі еволюції життя на Землі, та як, врешті-решт, це все призвело до появи людини. Ми пройдемося від найпростішого життя, яке зародилося 3,7 мільярда років тому, від перших бактерій і археїв, які виникли на межі Гадея і Архея, і закінчимо появою людини в останній четвертинний період останньої кайнозойської ери, останнього фанерозойського еону. Для того, щоб розповідати про історію життя на Землі, ми повинні ввести певну хронологію. Коли вчені досліджують, коли на Землі жили певні біологічні види, як вони змінювалися, що з ними відбувалося, вони, як правило, користуються геологічними відкладинами. Бо в нас немає можливості створити машини часу і подорожувати у минуле, і подивитися в ті самі часи мезозою на тих самих динозаврів. Все, що ми маємо певні осадкові гірські відкладини, які відповідають певному періоду життя на Землі. І в залежності від того, що люди знаходять, що вчені, геологи, біологи знаходять у відповідних гірських відкладинах, те, як зараз вважається, і відбувалося в той чи інший період існування Землі. Тому класифікація життя на Землі, вона тісно пов'язана з геологічною історією Землі. І так само, як геологічна історія Землі поділяється на великі, середні і малі проміжки часу, так само відповідним проміжкам часу відповідають ті чи інші особливості життя на Землі. Найбільший проміжок часу, який використовується в геології для опису геологічних відкладин, це еон. В залежності від того, яку ми використовуємо структуру еонів, поділяється вся історія Землі на або 4 еона. Тоді це буде Катархей або Гадей перший, другий Архей, третій Протерозой і четвертий Фанерозой. Або іноді використовують систематику, де в історії Землі виділяється не 4, а лише 2 еони. В цьому випадку перші 3 еони, Катархей, Архей і Протерозой, об'єднують разом, і цей супер-еон або мега-еон називається Докембрій або Криптозой. А решту часу це, відповідно, Фанерозой. В такій структурі еонів було лише 2 – Докембрій та Фанерозой. Кожен еон, майже кожен еон, поділяється на декілька ер. Це не відноситься до найпершого, наприклад, еону Гадею, бо це найперша історія Землі, це тільки утворення Землі, і там немає сенсу розділяти його на якісь менші періоди. Але решта еонів, вони поділяються на певні ери. Ер в кожному еоні може бути різна кількість. Наприклад, у Фанерозої виділяють 3 ери – це Палеозойська ера, Мезозойська ера і Кайнозойська ера. А кожна ера поділяється на ще менші періоди часу, які називаються періоди. І знов-таки, в кожній ері може бути декілька періодів. Наприклад, в Мезозої і в Кайнозої по 3 періоди, а в Палеозої їх 6. Якщо ми кажемо, що є межею між тим чи іншим еоном, то тут, відповідно, відбувалися різні події. Наприклад, межею між Гадеєм і Археєм була поява життя. Межею між Археєм і Протерозоєм була так звана киснева катастрофа, про яку я розкажу трохи далі. Межею між Протерозоєм і Фанерозоєм був так званий Кембрійський вибух. Межею між різними ерами в останній фанерозойський еон – це, як правило, були великі вимирання, які були спричинені якимись певними катастрофічними подіями, наприклад, падінням на Землю величезного астероїда чи, наприклад, виверженням мегавулкану. Тобто історія Землі, вона дуже складна. Ви можете побачити на цьому слайді збоку приблизну структуру історії Землі. Ви бачите перші еони Гадей, Архей і Протерозой. І останній еон Фанерозой, який поділяється на 3 ери – Палеозойська, Мезозойська і Кайнозойська. І хоча останній фанерозойський еон, він найкоротший за своєю довжиною, але при цьому найбільш цікаві події в історії еволюції життя на Землі відбулися саме в останній фанерозойський еон. Але ми почнемо, звичайно, що не з нього, ми почнемо з самого початку, ми почнемо з Гадея, з першого еона, який розпочався разом з утворенням нашої планети, разом з утворенням Землі. Це відбулося приблизно тоді, коли утворилася вся наша Сонячна система, і Сонце, і Земля, і інші планети, і малі тіла Сонячної системи утворилися приблизно 4,5 мільярда років тому під час стиснення величезної газопильової хмари, яка існувала в цьому місті космосу.
Це еон тривав приблизно від 4,5 до 3,8 мільярда років тому. Межі цього еону достатньо умовні. Звичайно, що ми не знаємо точний рік, коли утворилася Земля. Звичайно, що ми не знаємо точний рік, коли Гадей закінчився. І розказати про цей еон, коли ми кажемо саме про еволюцію життя, дуже просто. Жодного життя на Землі не існувало. Не існувало також звичної нам гідросфери, не існувало океанів, річок, морей. Не існувало, звичайно, що і атмосфера в сучасному розумінні. І, звичайно, що і кисневої атмосфери в будь-якому разі не могло існувати. Земля виглядала абсолютно не так, як зараз. Певні художні уявлення того, що могла уявляти себе Земля в той чи інший момент часу, ви можете побачити в цій презентації, наприклад, знизу приблизні уявлення, як люди уявляють, що таке Гадей зараз. Але, звичайно, що це лише наші уявлення, бо точної інформації в нас особливої про цей період немає. Гірських відкладин, які відповідають саме Гадею, в нас немає, бо тоді не було чому відкладатися на землі. Саме в цей час Земля, ну точніше протоземля, зіштовхнулася з величезною протопланетою, яка називається Тея. Це було зіткнення Геї і Теї. Під час цього зіткнення матерія цих двох протопланет об'єдналася між собою, а зовнішні шари від цієї протопланети були відкинуті на орбіту, і вони, відповідно, потім гравітаційно стиснулись і сформували те, що ми знаємо як місяць. Тобто зрозуміло, що коли відбуваються такі події, коли зіштовхуються між собою планети, коли руйнуються планети, коли утворюються нові планети, то казати про будь-яке життя абсолютно некоректно. Тому Гадей, з точки зору еволюції, це порожній еон, в яких не відбувалося абсолютно нічого. Це перші, як можна подивитися за хронологією, приблизно 700 мільйонів років існування Землі. Але потім наступає другий еон, який називається Архей. Точні межі початку Архея нам також невідомі. В різних джерелах можна зустріти інформацію, що Архей починається приблизно або 4 мільярда років тому, або 3,8 мільярда років тому. Тут знов таки межі достатньо умовні, бо в нас немає певної можливості чітко сказати, оце ще Гадей, а це вже Архей. І цей еон триває до 2,5 мільярда років тому. Що основне відбулося в цей еон і чому тут є принципова відмінність від Гадея? Утворилося життя. Саме поява життя є ключовою особливістю, яка відрізняє Архей від Гадея. Саме поява життя стала тією межею, яка відділила перший еон від другого. Коли саме утворилося життя, як саме утворилося життя, ми поки що не знаємо. Можна про деякі гіпотези утворення життя, про гіпотезу, наприклад, світу РНК, про гіпотезу існування першої загальної спільної істоти, яка стала предком лука всіх сучасних живих організмів, можна послухати в моїй лекції «Життя та гіпотези його походження». Там я також розповідаю про проблеми первинності, наприклад, білків або первинності нуклеїнових кислот. В будь-якому разі, тут є величезна кількість відкритих питань. Ми не знаємо точно, коли і як життя утворилося. Ми можемо будувати лише певні гіпотези. Відповідно до тих гіпотез, життя, скоріш за все, утворилося у певних геотермальних джерелах, тобто життя утворилося у воді. Ще досить довгий проміжок часу, ще кілька мільярдів років, жодного життя на суші не було. Тому для того, щоб життя утворилося, повинна була на Землі утворитися гідросфера. Тому вважається, що поява гідросфери, поява життя – це дуже тісно пов'язані між собою особливості історії Землі. І хоча ми, знов-таки, точно не знаємо, як саме утворилися гідросфери Землі, в нас є певна кількість гіпотез. Ну, наприклад, що вода вона потрапила на поверхню Землі з виверженнями вулканів. Або, наприклад, що вода, яка зараз існує на Землі, вона була частково принесена на Землю під час падіння великих крижаних астероїдів і комет. Тобто ми не знаємо точно, як ця вода утворилася, але в будь-якому разі рідка вода з'явилася на поверхні, і, що дуже дивно, майже миттєво по геологічним міркам після цього з'явилося життя. Це дійсно дуже дивно. Якщо подивитися, то, звичайно, що перші 500 мільйонів років існування Землі, коли Гея і Тея зіштовхуються, коли утворюється місяць, коли планета руйнується, будь-яких умов для появи життя не було. А потім з'являється вода, з'являється певна геотермальна активність, і майже відразу протягом там 200 мільйонів років це ніщо за мірками існування Землі, життя з'являється. Що тут дуже дивно? Наскільки швидко це відбулося? Ми не знаємо, чому це так. Можна було б очікувати, наприклад, що пройде ще кілька мільярдів років після того, як це все відбулося, як умови стали сприятливими до того, як життя виникне. Але те, що воно утворилося настільки швидко, дає нам певний оптимізм у пошуку позаземного життя.
Бо якщо це так швидко відбулося на Землі, то можна припустити, що цей процес є не випадковим, а закономірним. А через це можна припустити, що якщо схожі умови до земних існують десь у космосі, то там так само після утворення певних екзопланет біля певних зірок, якщо там з'являється рідка вода, якщо там є певні сприятливі умови, якщо там є певні поживні речовини, то там також може виникнути життя. Настільки швидко це відбулося. Атмосфера в цей час є, але це не киснева атмосфера. Жодного кисню, яким ми зараз дихаємо, не існує ще досить тривалий проміжок часу. Весь кисень, як я скажу трохи далі, це результат діяльності вже живих організмів. Перші живі істоти, які з'являються тоді на Землі, вони, звичайно, що не схожі на сучасне життя. Немає ніяких рослин, немає ніяких тварин, немає ніяких довгих лісів, в яких ходять динозаври. Перші живі істоти – це найпростіші живі істоти. Це прокаріотичні перші одноклітинні живі істоти – це бактерії і археї. Бактерії і археї – це два типи абсолютно різних живих істот, які утворилися майже одночасно в той момент часу. Ну, мабуть, археї, які названі на честь цього періоду, все-таки були більш первинні, але це не точно. Бактерії, звичайно, що значно краще досліджені. Ми з вами зустрічаємося з бактеріями весь час в процесі нашого життя. Ми знаємо, наприклад, і про погані бактерії, які, наприклад, викликають певні хвороби, і, наприклад, гарні бактерії, які, наприклад, є в певних молочно-кислих продуктах, коли ми їх п'ємо, вони потрапляють в нас на наш кишківник, і вони, відповідно, допомагають нам перетворювати певні поживні речовини. Тобто ми зараз дуже тісно співпрацюємо з бактеріями. Бактерій на Землі дуже багато. Біомаса бактерій зараз на Землі значно більше, наприклад, ніж біомаса тварин. Ну, рослинам вони, звичайно, що поступаються. Тобто бактерій за своєю масою, не за кількістю, а за масою, на Землі більше, ніж, наприклад, людей. Оці перші бактерії, ми, звичайно, що не можемо їх напряму побачити і дослідити десь під мікроскопом. Ми можемо досліджувати лише сучасні бактерії і сучасні археї. Все, що ми можемо знайти, це залишки життєдіяльності бактерій, які тоді існували. Оті самі ціанобактерії, вони залишили після себе певні ціанобактеріальні мати. Ви можете побачити їх на цьому зображенні праворуч. Це певні результати їх діяльності. Такі мати знаходять, такі сліди їх діяльності знаходять у найбільш старих гірських породах. Як правило, це певні відкладини, які в Австралії і в Гренландії. Саме в Гренландії знаходяться найбільш давні гірські породи, де взагалі знайдені залишки певного життя 3,7-3,8 мільярда років тому. Приблизно той самий час, 3,5 мільярда років тому, це гірські породи в Австралії. Ці породи, вони нам дають певну інформацію, що тоді життя вже існувало, але, звичайно, що вони не дають нам жодної інформації, яке це було життя. Тобто ми бачимо результат діяльності цього життя, але ми не можемо подивитися всередину тієї клітини, як вона була побудована, як вона була рухалася, як вона розмножувалася. В нас є гіпотези, звичайно. Ми зрозуміємо, що це було не статеве розмноження. Ми розуміємо, що це була примітивна клітина, прокаріотична клітина, але в будь-якому разі дослідити напряму життя в той момент часу ми не можемо. Щодо археїв, це абсолютно паралельно до бактерій гілка еволюції життя. Можна бачити зверху дерево життя, воно починається з лука. Лука – це Last Universal Common Ancestor, спільний загальний предок, від якого пішли всі сучасні живі істоти на Землі. Можна бачити дві великі групи бактерій і археї первинні, ну а потім гриби, тварини і рослини, які поступово від них відчепилися. Археї також існують і зараз. Археї існують, як правило, в тих місцях, де умови достатньо несприятливі для більш просунутого життя. Ну, наприклад, тут ви можете побачити фотографію, якщо я не помиляюсь, це з певного гірського кар'єра, де люди видобували певні корисні копалини. Там достатньо шкідлива вода для того, щоб там жили певні складні живі істоти. А для археїв вона чудово підходить, тобто вони там чудово себе почувають. Так само, наприклад, археї можуть жити в певних геотермальних гейзерах, наприклад, в Єлоустоуні в Сполучених Штатах Америки. Як потім було виявлено, їх також дуже багато в океані, вони є в ґрунті, вони є, в принципі, всюди. Вони є для складного життя не шкідливими. Наскільки мені відомо, немає таких, як бактеріальні хвороби, немає хвороб, які б, наприклад, викликали археї. Вони також певним чином співпрацюють з іншими живими організмами, але значно менше, ніж ті самі бактерії. Їх і зараз є досить багато. Вони, як правило, не потребують кисню для свого дихання. Вони живуть і існують там, для іншого життя умови не сприятливі. Тобто в певних екстремальних умовах. Перший еон був гадей, життя не було. Другий еон архей, життя було, але найбільш примітивне. Третій еон називається протерозой.
Знов-таки, межа між археєм і протерозоєм достатньо умовна. Це приблизно 2,5 мільярда років. Ми не можемо чітко провести цю границю, чітко 2531 мільйон років тому, ні, на жаль. Тобто цю межу провели достатньо умовно, просто взявши достатньо красиву цифру. Але кінець цього еону, він вже визначений досить гарно. Це так званий кембрійський вибух, про який я розкажу трохи далі. В різних джерелах можете побачити, як правило, вказують цифру 538, іноді 542, ну, можна вважати 540 мільйонів років тому. Тобто початок цього еону достатньо умовний, кінець цього еону чітко визначений. Що відбулося найбільш цікавого в цей еон? Ну, в цей еон, звичайно, що гідросфера Землі вже об'єдналася у суцільний єдиний океан. Тобто для того були лише певні, можливо, розділені між собою шматки гідросфери, тобто життя могло існувати тут одне, тут інше. Зараз сформувався спільний океан, знов-таки життя існує тільки у воді і ще довго буде існувати тільки у воді. І в цей час, на початку протерозоя, відбулася подія, яка дістала назву киснева катастрофа або киснева падія. Що це таке і чому це так дуже важливо? В часи археї існували певні бактерії. Це були ціанобактерії. Оті ціанобактерії, вони відкрили для себе новий процес, який називається фотосинтез. Тобто в результаті цього процесу, отримуючи сонячне випромінювання, вони почали виробляти газ, який називається кис. Але вони самі по собі були анаеробні. Тобто вони не дихали. Вони не потребували кисень для свого дихання. Ті ціанобактерії, вони в процесі фотосинтезу виробляли кисень і просто викидали його в атмосферу, як певний зайвий газ, який їм абсолютно не потрібен. Цей газ піднімався в атмосферу Землі і досить тривалий проміжок часу, ну, можна вважати, майже мільярд років, трохи менше. Він просто залишався, він не накопичувався. В той час на Землі було багато, наприклад, того ж самого заліза. І це залізо під дією кисню, воно поступово окислювалося, тобто кисень піднімався, потрапляв в атмосферу, потім він окислював залізо. І можна побачити, наприклад, на зображенні зверху, це структура кількості кисню в атмосфері від початку існування Землі 4-5 мільярдів років тому до сучасних днів, що приблизно в кінці друга половина археї кисню в атмосфері трохи є, але його концентрація близька до нуля. Тобто весь кисень, що утворили оці ціанобактерії, він ховається під час процесу окислення того ж самого заліза і не тільки. Але поступово все, що могло окислитись, окислилось. І ці ціанобактерії почали викидати кисень, який почав накопичуватися в атмосфері, і атмосфера Землі почала поступово, достатньо різко, змінюватися. Перетворюватися з безкисневої атмосфери у кисневу. І от саме ця докорінна зміна навколишнього середовища, яка відбулася приблизно 2,5-2,4 мільярда років тому на межі між археєм і протерозоєм, вона і називається киснева катастрофа. Чому це катастрофа? Ну, це катастрофа не для нас. Для нас це якраз чудово. Ми аеробні тварини, ми використовуємо кисень, щоб дихати. Я зараз розмовляю, я вам кажу певне речення, після чого я повинен отримати певну дозу кисню для того, щоб відбулися процеси окислення всередині і щоб я міг жити. Але ці живі істоти, які існували тоді на Землі, вони були, як правило, аеробні. Кисень був для неї певною мірою отрутою. Тобто він їм був абсолютно не потрібен. Тобто вони його виробляли, викидали, і вони фактично отруїли цим киснем саме себе. Тобто аеробні живі істоти – це була катастрофа саме для них. Це була катастрофа для всього того життя, що існувало до того, бо вони отруїли власну атмосферу зайвим для себе киснем, і вони від цього загинули. Ну, не всі, звичайно, і зараз також залишилися анаеробні живі організми, але вони вже не займають домінуюче положення. Як я казав, ті самі анаеробні археї, вони живуть там, де несприятливі умови для іншого життя. В той же час, в цей період часу, утворився новий клас живих організмів – аеробні. Тобто дихаючі, тобто ті, що використовують кисень для своєї життєдіяльності. Це надзвичайно ефективний механізм. Дихаючі живі організми, вони значно більш енергетично вигідні, ніж анаеробні. Кисневе дихання – це дуже вигідний процес. Тобто аеробні, вони витіснили анаеробні, як тільки стали умови сприятливі для їх існування. Киснева катастрофа – це зміна, яка призвела до винищення анаеробного життя киснем, який вони виробили, і до появи нового аеробного життя, яке після цього, вже протягом всього існування історії життя на Землі, стало домінуючим на Землі. Можна відповідно побачити, що цей так званий Great Oxidation Event трапився не відразу,
Він трапився на початку палеозою, він тривав досить тривалий проміжок часу, і саме він зараз називається кисневою катастрофою. Причому він призвів не тільки до зміни життя на Землі з анаеробного до аеробного. Він ще призвів до дуже значної кліматичної події на Землі, яка називається Гуронське зледініння. Що це таке? В атмосфері стало дуже багато кисню. До того атмосфера мала інші гази. Наприклад, в атмосфері було дуже багато метану. Метан – це H4. Цей метан, він вступав в хімічні реакції з киснем, який потрапляв в атмосферу. І в результаті такої реакції, хто пам'ятає хімію, досить проста реакція – це H4 плюс 2O2, утворювалося два нових гази – це вода H2O плюс вуглекислий газ CO2. Метан сам по собі – це дуже ефективний парниковий газ. Що таке парниковий газ? Це газ, який пропускає на Землю сонячне випромінювання, але потім не випускає назовню тепло, яке утворилося на Землі. Тобто він діє як певний парник. Сюди пропускає світло, назовні інфрачервоне випромінювання, теплове випромінювання не пропускає. Тому, коли в нас багато парникових газів, у нас на Землі дуже тепло. Те, що відбувається зараз, глобальні зміни клімату. Людство викидає в атмосферу велику кількість отих самих парникових газів. Це, звичайно, що не метан. Це, звичайно, що інші гази, але в будь-якому разі той самий CO2. При цьому парниковий ефект заважає Землі втрачати тепло, і ми маємо глобальне потепління. Тоді відбулося навпаки. Парникових газів стало не більше, як їх стає зараз, а їх стало менше. Метану стало дуже мало. CO2 – це значно менш ефективний парниковий газ у порівнянні з метаном. Через те, що парникових газів стало менше, температура почала знижатися. Через те, що температура почала знижатися, Земля почала поступово замерзати. На Землі утворилися великі крижані шапки. Крига, вона білого кольору. Білий колір надзвичайно ефективно відбиває світло. Хто знає, наприклад, влітку, коли ми вдягаємо щось чорного кольору, нам дуже тепло, тому що чорний кольор, він поглинає абсолютно все, що на нього падає. А в білому кольорі нам навпаки не так жарко, тому що білий колір ефективно відбиває. Якщо, наприклад, ми хочемо зробити певний бак, щоб він нагрівався і мав гарячу воду, щоб використовувати сонячне тепло, то його зроблять завжди чорним, щоб він ефективно поглинав сонячне випромінювання. Білий буде все навпаки відбувати, це буде саме холодний матеріал. Тобто Земля почала замерзати, стає білою, і вона ще більше відбиває сонячного випромінювання. Ще менше тепла потрапляє на Землю, ще більше стають крижані ті шапки, ще знижується температура, і Земля перетворилася на так звану Землю-сніжок, Snowball Earth. І приблизно 300 мільйонів років Земля існувала у вигляді повністю вкритою кригою отакої планети. Як тоді життя вижило? Ну, важке питання. Існують різні гіпотези. По-перше, Земля могла не повністю замерзнути, тобто, можливо, десь існували біля екватора найтепліші регіони, де крига була не така товста, де іноді було на поверхні частина води і тепло могло потрапляти. Або, наприклад, що крига вона вкливала лише зовнішній шар, а під ним, як відомо, крига піднімається завжди нагору, під ним існує рідка вода, тобто, звичайно, що не вся вода промерзла, а промерз тільки зовнішній шар води, і життя могло існувати під шаром цієї криги, використовуючи певні, наприклад, геотермальні джерела. Ну, це навряд, тому що, в принципі, життя тоді вже дуже тісно пов'язано було з Сонцем. Існують певні гіпотези, що це була, знов-таки, не повністю вкритою кригою Земля, а в кригою були вкриті лише певні шапки на півночі і на півдні. В будь-якому разі така подія відбулася, така подія тривала достатньо довго, 300 мільйонів років. Можна побачити цю подію знизу на малюнку, як вона відбувалася і як вона пов'язана саме з oxidation event, тобто з збільшенням кисню в атмосфері. Після того, врешті-решт, це все скінчилося, кисню стало трохи менше, парникові гази все-таки почали поступово підвищувати знов температуру життя на Землі. І на Землі наступає період, який називається нудний мільярд. Boring billion. Це приблизно мільярд років, коли все відбувається надзвичайно повільно, коли не відбувається жодних таких критичних змін, жодних кисневих подій, жодних замерзань, жодних революцій. Приблизно мільярд років, від 1,8 до 0,8 мільярд років тому, майже нічого цікавого не відбулося. Життя за цей час продовжує існувати, звичайно, що тільки у воді, на суші ще нічого немає.
Атмосфера тепер вже в нас киснева, кисню багато розчинено у воді, тому домінують вже аеробні бактерії. І аеробні бактерії саме є тим, від кого пішли всі решта живих організмів. Ці аеробні бактерії, вони поступово починають взаємодіяти одна з одною. Перші аеробні бактерії були б дуже прості – прокаріотичні. Потім декілька аеробних бактерій, вони об'єдналися одна з одною. Тобто одна бактерія, вона фактично проникла в середину іншої бактерії. Потім в цей комплекс третя, четверта. І вони об'єднались і утворили новий такий комплекс, нову клітину. І ця клітина вже є не прокаріотичною, а еукаріотичною клітиною. У своїй лекції про життя я розповідаю, що таке еукаріоти, як вони утворили, не як вони утворилися, чим вони відрізняються від прокаріотів, те, що в них різна будова, ядро вони мають або не мають, в них різна кількість органел, вони абсолютно різного розміру, вони можуть відрізнятися в десятки, сотні разів, вони по-різному мають свій поділ клітин, я не буду повторювати, хто хоче подивитися лекцію про появу життя на Землі, я там це більш детально розповідаю. В будь-якому разі поява отакої більш складної еукаріотичної клітини, яка виникла як симбіоз декількох прокаріотичних клітин, які проникли одна всередину одної, і ці прокаріотичні бактерії, вони перетворилися на певні органели більш складної еукаріотичної клітини, вони призвели до того, що більш складне життя стало можливим. Бо з прокаріотичних клітин утворити якесь складне життя, ну, досить важко. Звичайно, що це було ще безстатеве життя, тобто ці бактерії, вони ще ділилися звичайним поділом, як можна бачити знизу. Умови на Землі досить стабільні, концентрація кисню досить стабільна, температури досить стабільні, тобто нічого такого не відбувається, життя просто поступово, дуже повільно, нудно еволюціонує. Приблизно 1,7 мільярда років тому відбувається утворення перших багатоклітинних організмів. І приблизно в той же час життя на Землі знаходить новий тип розмноження, яке називається статеве розмноження, яке знов-таки досить швидко, досить сильно прискорило еволюцію. Перші багатоклітинні живі організми, які утворилися на Землі, були, звичайно, що дуже не схожі на нас з вами. Фактично, це були певні колоніальні живі організми. Це були колонії великої кількості одноклітинних живих організмів, і ці колонії, вони не мали поділу на тканини. Ну, наприклад, ті ж самі губки. Губки – це одні з перших багатоклітинних організмів, які виникли на Землі. У нас з вами є різні тканини. У нас є, наприклад, шкіра, у нас є м'язи, у нас є нервова тканина, нервові волокна, аксони, дендрити, синапси, нервовий той самий наш мозок. У нас є кістки, які абсолютно знов-таки інші. У нас є кров. Кожна частина нашого тіла, вона має різну будову і різні функції. Тобто, звичайно, що ніхто не переплутає, наприклад, м'язи і кров і кістку. Це абсолютно різні тканини. В той же час оці примітивні перші багатоклітинні організми, вони ще не мали жодного поділу на тканини. Тобто, кожна частина цієї губки була така ж сама, як і будь-яка інша частина цієї губки. В той же час приблизно виникають і також перші гриби. Ну, як виглядають губки, сучасні губки, можна подивитися на зображення знизу. Звичайно, що ми не знаємо, як виглядали губки тоді, але ми можемо припустити, що вони, мабуть, виглядали приблизно таким же самим чином. Тобто це досить примітивні, багатоклітинні, але примітивні живі організми, які виникли одні з найперших. Приблизно 1,2 мільярда років тому виникають перші достатньо складні вже рослини, перші водорості. Вони виникають знов-таки як певне об'єднання простих бактерій. Тобто в нас є перші прості ціанобактерії, і ці ціанобактерії спочатку просто об'єднуються одна з одною для більш ефективної життєдіяльності, а потім вони перетворюються вже з об'єднання окремих клітин в єдиний суцільний організм. Звичайно, що ці самі водорості знов-таки пройшли дуже складний шлях еволюції від перших, найбільш примітивних, так приблизно таких, як ви можете побачити на малюнку зліва, до таких, як на малюнку справа, які зараз можна побачити будь-де в морях, до таких самих, як можете побачити в будь-якому японському ресторані, коли ми замовляємо певні суші норі, або, наприклад, водорості норі, або, наприклад, там хаяші ваками, салат, тобто з водоростей. Тобто водорості знов-таки пройшли досить довгий і цікавий шлях еволюції, а все почалося знов з дуже примітивних об'єднань окремих клітин. В кінці протерозою відбувається достатньо сильна диверсифікація життя. І з'являються перші тварини. Причому, знов-таки, це були не такі тварини, як зараз. Це були примітивні тварини, це були безхребетні тварини. Це були тварини, наприклад, такі як медузи.
І остання частина протерозою іноді називаються віком медуз. Це від 440 до 540 мільйонів років тому. Можна подивитися знов-таки на малюнку знизу. First animals appear. Це кінець протерозою. Більш складного життя не було. Або інший варіант. Інше життя було, але ми про нього нічого не знаємо. І тут проблема в тому якраз, що те життя, що було тоді, воно не залишило майже жодних слідів зараз. Тобто ми можемо уявити, що таке медуза. Ми знаємо, наприклад, коли ми зустрічаємо ці медузи десь в морі, в Чорному морі, в Одесі, ми знаємо, наскільки вони перетворюються, як вони зникають фактично, коли ми виносимо ці медузи на сушу. Тобто вони складаються майже з суцільної води. І зрозуміло, що залишків слідів таких медуз десь в гірських породах залишається дуже мало. Тому, можливо, тоді існували і інші схожі на них тварини, але вони просто не залишили слідів, тому ми знаємо про вік медуз, але, можливо, існувало знов-таки не тільки вони, а інші також схожі на них тварини. Складних скелетних хребетних тварин ще не існувало. І тут я хочу трохи відволектися від історії і задати питання, яке, мабуть, цікавить дуже багатьох, а чи пішла взагалі людина в підпавку? І дати відповідь на це запитання. Коли ми кажемо, що людина пішла від мавпи, то це абсолютно невірно, тому що насправді людина пішла від грибів. Хоча це звучить досить дико і досить незвично, але насправді це абсолютно так. Звичайно, що ми не можемо сказати, що напряму були певні гриби, які перетворилися на людей. Але якщо ми подивимося на процес еволюції, то ми побачимо, що в процесі еволюції взагалі тварини і гриби – це дуже тісно пов'язані між собою живі істоти. І саме в часи протерозою всі сучасні тварини і більша частина грибів, вони мали спільного предка. Тобто цей спільний предок, він розщепився в еволюційному плані, частина цього спільного предка стала сучасними грибами, не всіма, а частина перетворилася на тварини. І в нас є досить багато фактів, які саме підтверджують, які саме доводять, що у тих самих грибів значно більше схожого з нами, людьми, з іншими тваринами, ніж з тими самими рослинами. Ну, наприклад, що спільного у грибів і всіх тварин? І гриби, і всі тварини – це гетеротрофі. Жоден гриб, жодна тварина не синтезує певні органічні сполуки сама в процесі того самого фотосинтезу. Ми всі харчуємося тим, що було синтезовано іншими. Ми всі їмо ті самі рослини, або ми їмо інших тварин, або ми їмо гриби. І так само гриби. Гриби не можуть щось синтезувати самі. Гриби ростуть лише на іншій органіці. Гриби – гетеротрофі. Гриби мають абсолютно іншу клітинну стінку, як рослини. Ми, люди, і взагалі тварини клітинної стінки не мають. А клітинна стінка грибів, вона побудована з хітину. А хітин – це той самий матеріал, з якого побудований екзоскелет певних членистоногих. На відміну від целюлози рослин. Тобто можна сказати, що гриби – це певні родичі крабів чи інших комах в цьому сенсі. Корисні копалини ті ж самі гриби запасають у крохмалі, і це теж їх відрізняє від рослин. Кінцевий продукт метаболізму грибів – це та сама сечовина, як і знов-таки у всіх тварин. Тобто можна сказати, що гриби, люди і всі решта тварин, вони мають певного спільного предка, який існував саме в часи протерозою, і ми можемо приблизно уявити, що це був за спільний предок. Це щось схоже на те, чим ми розмножуємося. Це щось схоже на чоловічу статеву клітину, сперматозоїд, чи спору деяких грибів. Це невеличкий одноклітинний живий організм, який має досить довгий жгутик позаду. Він рухається за допомогою цього жгутика, саме позаду. Навіть гриби з людьми і з іншими тваринами об'єднуються в надклас, який називається задньожгутикові, на відміну від інших, наприклад, рослин, де цей жгутик, наприклад, може розташовуватися спереду. І рухаючись за допомогою цього жгутика, так само, як рухаються певні сперматозоїди, оці первинні живі організми, від яких пішли і ми, і гриби, вони відповідно розмножувалися, вони відповідно пересувалися, вони відповідно еволюціонували. Ну і на цьому, в принципі, епоха протерозою закінчується, і закінчується весь докембрій. Знов таки, докембрій – це перші три еони – гадей, архей і протерозой. Це перші 3 мільярда існування життя на Землі. І хоча це дуже тривалий проміжок часу, але ми можемо дуже коротко, конспективно визначити, які ж ключові моменти пройшло життя за цей час. По-перше, це, звичайно, що поява життя – 3,7-3,8 мільярда років життя. Далі.
Це поява аеробного життя приблизно 2,5-2,4 мільярди років тому, наступний важливий еволюційний крок, який стався після кисневої катастрофи. Далі. Поява аеробного еукаріотичного життя – це значне ускладнення клітини, яка отримала величезну кількість внутрішніх органел, яка значно збільшилася у розмірі. Далі. Це поява аеробного еукаріотичного багатоклітинного життя, коли ці окремі клітини почали об'єднуватися між собою, утворюючи великі об'єднання тих клітин, тобто вже рослини, тварини, гриби. І далі це поява аеробного, еукаріотичного, багатоклітинного життя, що має статеве розмноження, поділ на різні типи тканин та остаточне відокремлення тварин і рослин. Ну і грибів, зрозуміло. І це все закінчилося приблизно в часи кінця протерозоя, приблизно пів мільярда років тому. Типові мешканці цього океану, ви можете їх побачити на цьому зображенні. Звичайно, що це сучасне моделювання, як тоді могло виглядати життя. Це певні багатоклітинні водорості. Це певні губки, це певні корали, це певні медузи, це найперші, найбільш примітивні, безхребетні членосноги тварини. Їх було досить багато, звичайно що, але все ж таки різноманітність їх була не така, як зараз. А потім раптово все змінилося. Потім раптово, по геологічним міркам майже миттєво, життя чомусь стало дуже сильної зміни і розпочався новий еон фанерозої. Що таке фанерозой? Фанерос – це явний, зой – це життя. Тобто фанерозой – це період явного життя. Фанерозой – це останні 540 мільйонів років існування життя на Землі. Ну, в різних джерелах можна зустріти найчастіше – це 538, але іноді я зустрічав цифру 542. Ну, мабуть, цифра 538 більш коректна, але ну, можна запам'ятати 540, щоб не вдаватися в ці подробиці. Чому це називається період явного життя? Це період життя, про яке ми досить гарно що знаємо. Як я казав на початку, ми знаємо про життя з певних гірських відкладин. Якщо ми будемо копати вглиб землі, ми побачимо гірські відкладини кайнозоя, мезозоя, палеозоя, тобто три еони фанерозоя. А потім раптово різноманітність життя в одну мить дуже сильно зменшується. Тобто чомусь, якщо дивитися в зворотній бік, чомусь в нас було дуже мало видів життя, а потім раптово, в один момент, різноманітність життя стала значно-значно більшою. І ми знаємо дуже добре про життя фанерозоя, і ми можемо лише припускати, що було до того в часи протерозоя, архея і ладея. Ну, в часи ладея ми можемо дуже легко що припустити, нічого не було. Межа між фанерозоєм і протерозоєм – це так званий кембрійський вибух, про який я розкажу трохи далі. Фанерозой – це період явного життя, про яке ми дуже добре знаємо. Він поділяється на три ери – палеозойську еру, мезозойську еру і кайнозойську еру. Кожна ера поділяється на періоди. Палеозой поділяється на кембрійський, ордовицький, силурійський, девонський, карбоновий та пермський, мезозойський – на тріасовий, юрський і крейдовий, кайнозойський – на палеоген, неоген і антропоген або четвертинний період. І весь час еволюція життя продовжує йти від більш простого до більш складного. Від найперших, найпримітивних членостоногих безхребетних до поступово хребетних тварин, до поступово тварин, які почали виходити на сушу, до появи перших амфібій, потім появи рептилій, потім появ птахів та савців. Від життя виключно у воді до життя у воді, на суші і у повітрі. І межею між цими всіми періодами, ерами були певні події, які були пов'язані з глибокими кліматичними змінами на Землі і з певними великими вимираннями. Тобто межею між палеозоєм і мезозоєм є вимирання, яке називається пермське вимирання, межею між мезозоєм і кайнозоєм – так зване крейдове вимирання. Тобто це досить складна, досить ґрунтовна історія життя на Землі. І почалося все на початку фанерозоя подією, яка називається кембрійський вибух. Це те, що відбулося 538 мільйонів років тому. І в цей час раптово з'являється величезна кількість, величезна різноманітність різних живих організмів, які були до того відсутні. Коли люди чують вибух, вони розуміють, що щось нібито вибухає. Але насправді це був не вибух в сенсі «щось вибухнуло», а це був вибух в сенсі «значно збільшилась різноманітність різних видів живих тварин». І дуже часто, знов-таки, чомусь студенти на своїх відповідях плутають кембрійський вибух і великий вибух, і вважають, що це якось пов'язано з утворенням нашого Всесвіту. Знов-таки, ні. Великий вибух – це гіпотеза про утворення нашого Всесвіту 13 мільярдів років тому. Кембрійський – це поява великої різноманітності життя 538 мільйонів років тому.
Остаточну причину цього кембрійського вибуху ми не знаємо. Цілком можливо, що взагалі жодної причини цього вибуху не було, тому що і самого вибуху не було. Цілком можливо, що насправді різноманітність життя і до того була величезна, просто відбулася певна еволюційна зміна, наприклад, поява скелету. І ця поява скелету, вона призвела до того, що просто в нас залишилися сліди нового життя, а не було слідів життя до того. Тобто цілком можливо, що різноманітність, вона залишалася сталою, але кількість слідів, які ми маємо в нових юрських відкладинах, вона просто стала значно більшою через появу скелету. А можливо і ні. Остаточної відповіді, чому цей кембрійський вибух відбувся, як він відбувся, в нас немає. Те, що ми знаємо, все змінилося, і тепер життя стало значно більш різноманітне, і стали з'явилися пращури всіх живих істот, всіх видів, які існують зараз на Землі. Ну, а як життя еволюціонувало далі в часи палеозою, мезозою, кайнозою, ми поговоримо в наступній, другій частині нашої лекції.